Кривий Ріг уперше провів рік у статусі європейського міста спорту. Це звання отримало у грудні 2019 року. Відтак, увесь 2020-й криворіжці підтверджували високе звання свого міста на престижних міжнародних змаганнях. Вони показували, що наше місто – це місто дійсно європейське. Хотілося б відзначити таких спортсменів, це в першу чергу, як Денис Пасько, який прославив наше місто на третіх юнацьких Олімпійських іграх. Треба відзначити Ілону Прокопівнюк, яка виборола третє місце на індивідуальному Кубку світу і тим самим має можливість ще навесні і влітку поборотися за ліцензію на 32 Олімпійські ігри, які відбудуться в Токіо. Ігрові команди також показали свої хороші результати. Це і баскетбольна команда «Кривбас», яка виборола перше місце у вищій лізі в своїй підгрупі. Також наші хокейні команди юнацькі 2009 року, 2005 року, які були бронзовими призерами чемпіонату України і переможцями регіональних всеукраїнських змагань. Високих спортивних результатів досягли минулоріч і вихованці Криворізької стрілкової школи. Год був насичений. В началі у нас була чемпіонат України в началі року і чемпіонат Європи. Там наші спортсмени виступили успішно. З чемпіонату Європи Рибалова Вікторія привезла 5 медалей. Дуже успішне виступлення, ми вважаємо. Після карантину у нас продовжився наш спортивний сезон, і він був доволі успішний. Перші змагання були – це юніорський чемпіонат України. Там всі хлопці були майже в фіналі. Некоторі взяли медалі, підтвердили, що не зря криворізькі спортсмени составляють костяк збірної України. Один із лідерів збірної країни з кульової стрільби, олімпійський чемпіон та чемпіон світу – наш земляк Денис Кушніров. Незважаючи на карантин, минулий рік для спортсмена видався доволі вдалим на перемоги. Були деякі змагання, на які вийшло виїхати і завоювати медалі. Це чемпіонат України, у мене вийшло зайняти перше місце. І міжнародне змагання в Польщі, які пройшли в ноябрі, вийшло також зайняти третє місце. Наразі у спортсмена амбітні задачі. Денис прагне завоювати ліцензію та представляти Кривий Ріг на Олімпійських іграх у Токіо. Відбіркові змагання стартують вже на початку весни. Валерій Кожухар, Владислав Талалай. Цей день.